Ірина. Навчаючись в інституті, я познайомилась з чудовими людьми. Моя група складається з 5 чоловік. Усі дуже веселі, дотепні і жваві. Якщо відстаю у навчанні або чого-небудь не розумію, вони завжди допоможуть мені. Усі талановиті, і це важливий показник для мене. Бажаю вам творчого натхнення, наполегливості та успіхів у всіх добрих починаннях, здійснення усіх мрій і життєвих планів. Перше ГД, ви найкращі, люблю вас! Привіт, мене звати Гобіка. Сюди я прийшла з Ужгородської гімназії. Мені дуже подобається навчатися в інституті. У нас дуже веселий та дружній колектив, тому кожен день у нас унікальний та особливий. Хочу побажати всім натхнення, терпіння і довгих ночей перед переглядами, адже без цього тут ніяк. Привіт, я Рома, навчаюся у Закарпатському художньому інституті на графічному дизайні. Мені дуже подобається наш колектив. Він дуже креативний і дуже багатий на таланти. Багато талантів, просто куча така велика. Їх багато можна перерахувати. Ну, як, наприклад, Маріша, якби ми знали, що типу, я і вона танцори, то було трохи смішно, як ми стали посеред аудиторії, почали танцювати, всякі треки переключати. Там було весело. Привіт, я Леся. Родом я з красивого мальовничого села Великий Раковець. З самого дитинства батько прививав мені любов до малювання. Тож я мріяла вирости і виправдати його надії, покладені на мене. Я дуже рада, що мені випала можливість тут навчатися. Я здобула багато нових друзів, які всі надзвичайно талановиті. Тож тут також тут дуже хороші викладачі, які діляться з нами своїм досвідом. Бажаю всім першокурсникам, в першу чергу, натхнення, витримку і, звичайно, досягнути своєї мети. Привіт, мене звати Світлана, навчаюся на першому курсі Закарпатського художнього інституту спеціальності графічний дизайн. Мені тут дуже подобається, хоча минуло зовсім небагато часу мого поступлення. З дитинства любила малювати, займатися творчою діяльністю і дуже не жалію, що потрапила саме в цей вуз. Надіюся, в мене все вийде в подальшому. І всім однокурсникам, першокурсникам бажаю творчого натхнення і успіху. Never be a world apart, or maybe in magazines, but you'd still be my star. Baby, cause in the dark, you can see shiny cars, and that's when you need me there. With you I always share. Because when the sun shines, we shine together. I told you I'll be here forever, that I'll always be your friend. Could know that we'll stick it out till the end. Яка це професія бути старостою? Ну от ходжу, ключі здивлюся, журнали заповняю, сліжу, слідкую. Щоб сміття не було, щоб чисті бутільки були, так? Да? Так, я вам продемонструю наш гігієнічний мусорник теж. Чому у нас вже у нас серйоз? Перенесли якраз от ми з моїми студентами. Ми вирішили трошки відвинути мусорники, адже це, як, це наша аура художня. Ага. Мусорники, вони нам прикрашають нашу цього. О, так, да, навіть квіти в мусорі, це дуже оригінально, так. Ну. Так, це ми скидували спеціально, щоб прикрасити. Да? Так? Так. Інна, ми атакуємо. Алло, алло, ми тут. Ти знімаєш? Так. Алло, алло. Вже обламалась. Ми знаходимося
в біологічній спілці. Тут ми проводимо всі свої любимі години. Да. Проведені тут ми обідаємо, і ми вам хочемо розтримати цю горлову. Віталій Україна. Валера, Валера! Це до чого тут? Тут до тебе. Ти знімаєш? Ні, блін, прикалуюся в тебе, да, конечно. Як таке не знімати? Це що таке? Це фен-шоу? Йо-йо-йо, що розтоїтися сіна? Що там сіна? Обіка сказати, чого там сіна? Використовуйтесь сіна в ці слова. Вам вистачає слова? Звичайно. Якщо ні, то не йдемо. Добрий день, Романе. Добрий день. Добрий день. Скажіть, як вам наш колектив? Дуже чудово. Наш колектив складається від Зобіки, з Лесі, з Кіри. Кіри. Та Кіра, це вона пишеться Кіра, її звати Света. Света? Света пишеться. Пишеться Кіра. Світлана! Всі ви поняли, Кіра пишеться, Света з Лесі. У нас такі обширні побажання. Щастя, здоров'я. Ти сфоткала? Ні. Ні, я не сфоткала. Я не сфоткала. Я не сфоткала. Чекай. Бабі, каже, ти вжеш. Я не сфоткала. Мені щось уперлося ззаді. Овіка, що то? Я тебе фоткаю. А ну зроби ще щось. Я тебе поплили тумани над рікою. Виходила на берег Катюша. На високий берег, на крутой. Витко, біологічно у 50 грам не стали зайвими. Не зупиняти це? Ні. Три. Света, тобі сьогодні Енка! Коротше, зайшли ми в магазин. Зайшли ми в магазин. Ти вже повторив. Зайшли ми в магазин. Я не наш історик. Зайшли ми в магазин з цією групою. П'ять раз. І... п'ять раз. Давай шостий. Коротше, так, піп. Зайшли ми в магазин. І це. Зайшли ми в магазин з цією групою. Не було! Все, все, давай. Ми виходимо з цієї вже зіни. Не знаю, який раз. Раз, так. Сьомий. Я розумію. От, і до мене припинилася циганка. Ну така циганка, так, робить мені. Дай копійку, ну дай копійку. Дай тобі копійку. Ну, ну і що? Я, звісно, не дала копійку. Я кажу, я зараз визову міліцію. Ой, ти визиваєш міліцію, ти що угрожаєш цим циганам? Так, та я тебе запам'ятаю. Ла-ла-ла. Коротше, знаєте, як цих типу, бандитів повішують, отак же саме і я. В розшуку. От у циганів. От. Ну і в ітогі почала мене гарно називати. І дійшло до того, що я кажу, ти хто свій базар? Вона каже, копіська мама. Це запам'яталося Ромі на все життя. Тепер він до сих пір, думаю, зівається з цим коковською головою. Бачите, він вже, а мені не смішно. От чому проблема.